Енергоатом неодноразово попереджав, що ситуація на ринку електроенергії останнім часом провокує збитки виробників та загрожує стабільності об'єднаної енергосистеми країни. На жаль, попереджувальні заходи регулятора не дали результатів. 13 липня сьогодні на засіданні аукціонного комітету з продажу електроенергії за двосторонніми договорами введено заходи стосовно недобросовісних покупців, які Енергоатом повністю підтримує. Відтепер за невчасну оплату придбаної електроенергії, розірвання покупцем договору в односторонньому порядку або нереєстрацію придбаної електроенергії в системі управління ринками, недобросовісних покупців не допускатимуть до аукціонів на українській енергетичній біржі протягом 6 місяців. Ситимуть недобросовісних покупців у чорний список виробники електроенергії, і Енергоатом активно користуватиметься такою можливістю з метою недопущення порушень договорів купівлі-продажу електроенергії. Наголошуємо, що підставою для подання такої заяви можуть бути відсутність своєчасної оплати за придбану електроенергію, на порушення умов, визначених договором, розірвання покупцям договору в односторонньому порядку або нереєстрація придбаних покупцем обсягів електроенергії в системі управління ринками. Ще закликаємо усіх учасників ринку відмовитися від маніпуляцій і виконувати встановлені правила та укладені договори, аби якомога швидше стабілізувати ситуацію на ринку електроенергії.